В Україні стартувала програма «Є-відновлення». Тому Приватбанк створив спеціальну цифрову картку «Є-відновлення» для зарахування державної виплати на відновлення житла. Громадяни можуть відкрити таку картку «Приват-24» та отримати 15% кешбеку, завдяки якому ви зможете повернути частину витрачених коштів за товари та послуги. Кожен українець, власник житла, що постраждала від воєнних дій, може отримати компенсацію від держави. Для цього потрібно відкрити карту «Є-відновлення» в мобільному додатку «Приват-24». Оформити таку картку «Приват-24» дуже легко та безкоштовно. Треба оновити мобільний додаток, зайти у вкладку «Гаманець», натиснути меню «Додати» та вибрати картку «Є-відновлення». Після цього залишиться подати заявку на отримання виплати у застосунку «Дія» і обрати картку «Є-відновлення» Приватбанку. На жаль, у моїх родичів було зруйновано житло в результаті збройної агресії РФ проти України. Знайшла в інтернеті інформацію про те, що можна подати заявку на відшкодування від держави. Вказано було, що це можна зробити через Приватбанк. Я зайшла в мобільний додаток і почала шукати. Знайшла там карту «Є-відновлення» і швидко її оформила. Оформлюється вона онлайн і мені не потрібно було їхати до відділення банку. Отримувач компенсації може витратити її на безготівкову оплату товарів та послуг українських компаній, що працюють у сферах житлового та торговельного будівництва, та мереж магазинів будівельних і оздоблювальних матеріалів. Їх перелік можна знайти на сайті «Є-відновлення». Карта «Є-відновлення» відкривається дуже легко і швидко, та ще й вигідно. Приватбанк дає найкращі пропозиції для наших клієнтів – 15% кешбеку з витрачених коштів. Для цього потрібно зробити картку, зареєструватися, отримати кошти і потратити їх в зазначених торгових точках державою. 15% кешбеку буде зараховано на будь-яку карту клієнта. За даними уряду, понад 65% постраждалих від російської агресії, які вже оформили виплати через Дію, вибирають саме картки Приватбанку.